Майже 35% суб'єктів господарювання України порушують антитютюнове законодавство. У Тернополі за результатами громадського моніторингу його порушують 6% закладів. За 2015 рік Держспоживінспекція перевірила 69 суб'єктів господарювання щодо дотримання ними антитютюнового законодавства. 89% порушень – це розміщення попільничок або куріння у приміщеннях закладів ресторанного господарства. Держспоживінспекція оштрафувала порушників на 62 тисячі гривень. Було перевірено понад 900 закладів. Закладів ресторанного господарства у 20 обласних центрах України, майже у всіх обласних центрах. І ми з'ясували, що на цьому етапі не залежить територіальне розташування міста, залежить його розмір. Великі міста, мільйонники є найбільшими порушниками, які умовно псують всю картину. В той же час невеликі міста, особливо міста з традиційними цінностями туризму, такі як Львів, Івано-Франківськ, є там лідерами. Але Одеса, наприклад, теж туристичне місто, мільйонник, є величезним порушником, там 30% всіх закладів є, там закон порушується масово, і люди вже не вірять в те, що він може ефективно діяти. Харків є лідером серед порушників, і Київ, звісно. Більшість цих порушень, вони стосуються кальяну. Навіть ресторатори звикли, що тютюн, тієї коріння, воно вже їм шкодить. Тобто забруднює повітря і їм невигідно це. Тобто вони не хочуть бачити курців або не хочуть, щоб курці курили. Але кальяни, будь ласка. Такі ще різні витівки, як курилки окремі, або реєстрація курилок на окремих СПД навіть є, щоб не можна було взагалі навіть формальної точки зору причепитися.